Слава Ісусу Христу! Сідайте всі зручно. Надіюсь, довго не буде, але найкраще добре сісти. Отже, кохана молоде, мої дорогі співбрати-священники, семінаристи, сестри, наші служителі, завдяки яким можна нас чути, і там теж є в тіньку всі ті, хто послуговує для нас, щоб ми смачно з'їли. Сьогоднішня неділя дає нам дуже цікаве слово. Не знаю, чи ви це відчули, але зараз спробуємо трохи, так знаєте, розжувати. Ну, бо Слово Боже треба розжувати, щоб почути смак, що Бог нам хоче сказати. І сьогодні є дуже цікавий фрагмент Євангелія від Марка, яке є найстарше, бо всі інші вже євангелісти, і Матфей, і Лука, і Йоанн, набагато пізніше вже під натхненням Святого Духа пишуть свої Євангелія, чи Божі Євангелія. І отже, перше, що хочу звернути увагу. Подія відбувається біля Кесарії Филипової. Так що ви добре знали, що Кесарія Филипова лежала в такому скальному місці на висоті, де були джерела, з яких брав початок і Йордан. Тобто це є, можна сказати, такий знак, який Бог нам показує, від чого треба починати. Тобто там випливала з джерел ця вода, яка потім входила до річки і творила цю річку, і так потім цей Йордан далі мав своє значення. Знаєте, яке значення має Йордан в житті Ісуса, так? Чи ні? Що він там в Йордані робив? Хрестився, так. Може і теж і ходив до Йордану, знаєте, митися там, знаєте, це. Але Йордан насамперед мав значення власне таке духовне, хрещення Ісуса. Іван Хреститель саме його там охрестив. Чому про це говорю? Тому що це є для нас, знаєте, початок, бо ми є теж в такому цікавому місці. В Брюховичах, під Львовом, чи вже у Львові. Так важко це зрозуміти, але ну. Але тут є і семінарія, і є тут за нашими плечима, чи переді мною, будинок, інститут, де і семінаристи, і світські навчаються. Там далі, де є кухня, чи за тим будинком, за яким виходите їсти, там є будинок епіскопату, тобто єпископи там з'їжджаються два рази до року і мають свої обради. Тут є теж будинок милосердя, не тільки для священників, але теж і для старших літніх людей нашої архідіецезії. Там далі є будинок паломника. Так що тут, знаєте, можна сказати, все є в одному, на одній території. Вже далі не буду казати, бо тут, знаєте, тут є ще один будинок, але хай це буде таємниця. Власне. Але до чого веду? Що тут є, можна сказати, початок. Бо від того, якими тут, наприклад, формуються наші семінаристи, які є між вами, так буде виглядати наша церква. Тобто вони те, що тут до свого серця приймуть, це і буде в їхньому житті. І тепер, щоб наші серця всіх були добре уформовані, від чого нам треба почати? Від основного питання. За кого ми вважаємо Ісуса Христа? І це є основне питання. Як би ви могли сказати своїми словами, за кого ви вважаєте Ісуса Христа? Тільки не те, що ви маєте там, знаєте, такі, бо ми любимо, знаєте, такі часом такі гасла, знаєте, такі загальні, такі нічого, які нічого не виражають, але ну, ми так навчені, що так гарно сказати. Такі, ким для тебе особисто є Ісус? Хто би хотів відповісти на це? Піднімайте ручки, а я буду до вас підходити. Маю мікрофон безпровідний, так що я не прив'язаний, вільний. Ну, за кого? Ким для вас є Ісус? Конкретно для тебе? Для, як юнака, як дівчини, може, як для священника, семінариста, сестри монахині. Ким для вас є Ісус? Ну? Те. Є наш діакон Казимир. Я не бачу, мене сонце сліпить. Ким для тебе є Ісус? Шеф, бос. О, бачите. То ти ми кого смієшся? Ще хто би хотів сказати? Таке свідоцтво. Не треба гарних фраз, мудрих, просто власний досвід. Ксенз Андрій. Ісус для мене це той, котрий мене постійно піднімає з моїх падінь. Дуже гарно, дякую. Ще хто би хотів сказати? О, починається, натхнення прийшло.
Друг. Друг. Дуже гарно. Приклад. Приклад. Ще ким для вас є Ісус? Я не бачу. Я трохи сліпавий, знаєте. Охо-хо, ти аж там високо. Може ти підійду? Я трошечки до тебе підійду, а ти до мене. І так ми зустрінулися десь на Золотій Сурдині. Такі обережно, обережно. Бо я потім буду мав тебе на сумлінні. Ісус для мене – це найближча людина. Супер. Найближча особа. Найближча. Кохані мої, чому я це питання задаю? Знаєте, тому що його варто собі ставити кожного дня. Бо ми дуже часто, знаєте, Ісуса сприймаємо як того, хто є нашим Спасителем. Так як сказав наш діакон Казимир, є шефом, який за нас відповідає. І це правда, він, знаєте, все в нашому житті вирішує. Буквально все. Але теж і треба зрозуміти, що якщо ми хочемо йти за Ісусом, то не все буде так, знаєте, в нашому житті так, так легко, кольорово, знаєте, так, так з таким великим польотом. Прийдеться навіть трошечки і за цього Ісуса. І ми вже війшли в такий час. Може ви це відчули чи ні. Сьогодні Ісус не є такий модний, як був, наприклад, ще, ну, може, хтось з вас ще не пам'ятає, років 10, але тут мої співбрати-священники, напевно, пам'ятають. Було набагато легше, наприклад, років 10-20 назад признаватися до того, що ти є віруючою людиною. Сьогодні вже трошечки, знаєте, починає бути така, це, ну, якби, таке навіть ризико. Як ти скажеш, що ти віруючий, чи тебе не висміють, чи не будуть тебе принижувати, чи навіть не будуть тебе переслідувати. Бо це сьогодні вже війшло дуже так глибоко в нашу свідомість, середовище, в якому ми живемо. Тепер, щоб добре зрозуміли, Петро, подібно як і ми тепер, кожен з нас на свій спосіб, чи до мікрофону, чи десь там в серці, відповів, чи ще відповідає, сказав: «Ти Месія». Тобто в цьому слові, ми, що Петро сказав, можемо скласти в ці, ці свідоцтва, які зараз прозвучали, що він є наш Месія. І Ісус починає говорити, що він буде багато страждати, буде виданий первосвященниками і фарисеями на важку смерть в Єрусалимі. І Петро його бере на бік. І тепер, щоб добре зрозуміти, що відбувається, я тут буду потребувати допомоги нашого Романа Санто. Роман, ти тут єдиний, який мені в цьому може допомогти. Ходи сюди, до мене, не бійся. Тепер уявіться, що це є Петро. Ісус сказав до Петра: «Ти є скеля, і на цій скелі я збудую церкву». Думаю, що це є гідна скеля, ну, ні? Така, така, на якій можна будувати. Тепер уявіть собі, що, власне, Петро, який стоїть переді мною, бере мене на бік і починає мене повчати, що я не можу страждати. Як ти? Петро мав свій план на Ісуса. Так само, як кожен з нас. Має свої очікування. Ми не можемо допустити, що Ісус хоче, щоб ми страждали. Він хоче, щоб ми були щасливі, щоб ми були радісні, щоб в нас в житті все виходило, щоб ми були успішні. Це сьогодні так часто звучить в середовищі молодих. І коли Петро мені так пояснює, стань переді мною, Роман, так, щоб ти мені так пояснив, щоб я зрозумів, власне. Дивіться тепер, кого я бачу перед собою? Я бачу вас чи ні? Ні, бо Петро мені заслоняє. А ще тут такий Петро, знаєте, що він точно закриває. І тому, щоб ви добре зрозуміли, коли Ісус говорить до Петра: «Зійди мені з очей, сатано», тобто це слова дуже міцні, там дослівно вони звучать не так. Якщо перекласти дослівно на сучасну мову, ще, Роман, хвильку потерпи, то він каже: «Іди за мною, бо якщо ти йдеш переді мною, то ти сатана. Якщо ти йдеш за мною», тобто щоб цей Петро, який, якого Ісус вибрав, він не йшов перед Ісусом і не Ісуса повчав, тільки щоб ішов і покірно слухав. Тому і він каже до нього: «Зійди мені з очей, сатано». Це сьогодні звучить в Івані досить міцно. Дякую, Романе, можеш повертатись на своє служіння. Тепер, щоб ви добре зрозуміли, чому так важливе є, щоб ми ходили за Ісусом. Якщо ми хочемо, щоб в нашому житті ми насправді виконували волю Бога, ми не жили для себе, не були такими, знаєте, егоїстами, це найгірша хвороба, яка сьогодні нас дотикає, щоб ми не були егоцентристами,
щоб ми не думали тільки про власне щастя, власну вигоду, тільки щоб ми насправді були людьми такими, якими нас створив Бог через наших батьків. Нам треба постійно ходити за Ісусом. За Ісусом. Від того треба починати. Тобто ти починаєш день, питай себе в молитві, чи ти йдеш за Ісусом. І це дуже просто можна зрозуміти. Знаєте, якщо я молюся зранку і кажу до Бога: «Господи, я сьогодні йду на навчання, в мене важкий екзамен, поблагослови мені», то я, знаєте, то я йду перед Ісусом, бо я все йому готове подаю і кажу: «Господи, ти тільки поблагослови, я все його зробив». Але якщо я починаю молитися і кажу: «Господи, переді мною новий день, я не знаю, який він буде, я навіть не знаю, чи я доїду до того університету, чи по дорозі мене машина не зб'є, чи щось інше не трапиться зі мною». Я вже так, знаєте, доходжу до крайностей, але це так, щоб ви трошечки проснулися, не спали. Я хочу, щоб ти мені благословив, щоб в моєму житті була проявлена твоя воля, щоб я жив, вчився, розвивався, все, що роблю, робив на твою славу. І це є, власне, ходження за Ісусом. Кохані мої, чому це так важливе? Тому що Ісус нам на це відповідає дуже просто. Якщо хтось хоче йти за мною, нехай візьме... Як там звучить в сьогоднішньому Євангелії? Хто пам'ятає? Дякон дуже гарно прочитав. Хто міг би повторити? Ручку вверх. Я до вас підійду. Якщо хтось хоче йти за мною, нехай... Ну, давайте. Нехай візьме свій хрест і йде за мною. І наслідує мене. І тепер, щоб добре зрозуміти, я це мав вже цей приклад на нашій зустрічі для Оази в катедрі, яка була в останню суботу серпня, але хочу повторити, бо не всі з вас були. Про який хрест Ісусу вийде, який хрест Ісус має на думці? Сьогодні в першому читанні з книги пророка Ісаї ми чули про те, що Ісая виражає постійно свій контакт з Богом. Він говорить, що Господь мене захистить. Господь не дасть мені страждати від тих, які мене переслідують. Можна так парафразувати цей фрагмент. І це, кохані мої, власне ця вертикальна балка. Тобто Ісая нам сьогодні в першому читанні нам показує, що ми постійно, щоб мати добре, благословенне життя, потребуємо контакту з Богом. Знаєте, це так, як ми зараз дуже прив'язані є до телефонів, як тільки, не знаю, нам не вистачає мережі, чи розряджається, не дай Бог, цей акумулятор, все, трагедія, нема де зарядити, знаєте. Так, наприклад, мені розказують священники, що як діти десь виїжджають на канікули, і там виявляється, що немає мережі, то все, плач, як це так, нема контакту зі світом, до мами не подзвоню, то тата не подзвоню, хоча вони і так би не дзвонили, ну, ні, але йдеться про те, що нема контакту через телефон. Ми сьогодні стали залежними від тих таких гаджетів, які нам нічого не вносять або багато чого забирають, а ми потребуємо постійного контакту з Богом. Тому і ми потребуємо, власне, мати таку свідомість, що я потребую постійно контактуватися з Богом, з ним розмовляти. Не тільки тими такими завченими фразами, але від серця. Так розмовляти, як ми розмовляємо між собою. Про все те, що в нашому серці відбувається, що нас хвилює, з чим ми не справляємося, чого боїмося, що для нас ще є таке невідоме, незрозуміле і так далі. І це є, це, власне, ця вертикальна балка, цей хрест. І тепер горизонтальна балка, про яку нам говорить друге читання з послання святого Якова, говорить нам про що це друге читання? Пам'ятаєте чи ні? Що там було? Яків так, в нього практично його лист повністю побудований на одну тему він задіває, таку дуже, дуже конкретну, яка відноситься до нашого такого щоденного життя. Хто пам'ятає друге читання? Хто слухав? Руку підніміть. Хто слухав? Ніхто не слухав. Ну, ніхто не слухав? Чи я? Отець Андрій слухав. Єдиний. Отець Андрій, ти один тут слухав. Так? О, вибачте, я не, дійсно сліпий. Віра без діл мертва.
Дуже гарно. Віра без діл мертва. Святий Яків, тобто Бог через Якова, вчить нас, що ми маємо служити нашим ближнім. А хто нас ближній? Візьміть, поверніться тепер направо, наліво. Може хтось знайомий, може хтось незнайомий, але це є наші ближні. Ми маємо їм служити безкорисно. Це взагалі, знаєте, феномен для сьогоднішнього. Ми завжди хочемо щось мати з того, що служимо. А тут безкорисно, тобто бути свідком віри, тобто віру впроваджувати в конкретне життя. І це є ця горизонтальна балка. І вони обидві перехрещуються. І тепер, коли Ісус говорить до Петра, апостолів і до нас сьогодні, якщо хочеш іти за мною, тобто якщо хочеш, щоб твоє життя було благословенне, якщо хочеш в твоєму житті правильно вибрати, не помилитися, не змарнувати свого життя, не змарнувати тих талантів, яким ти є обдарований і обдарована, візьми свій хрест, хрест любові, тобто хрест твоїх відносин з Богом і хрест твоїх відносин з твоїми ближніми, іди і слідуй за мною. Але слідуй не так, що ти мені показуєш все готове, тільки слухай мене, а я поступово буду тобі об'являти мою волю. І це є основна таємниця віра, яку Бог нам хоче передати і дуже глибоко покласти нам на серце. Кохані, чому це так важливе? Тому що життя зараз не є просте. Напевно, не один з вас, не одна це відчуває, чи дивлячись на своїх батьків, чи взагалі дивлячись на те, все, що нас навкруги оточує. І, напевно, це все, воно дотикає нас. І зараз, якщо чесно кажучи, якщо будувати це життя без Бога, я вам гарантую, що воно буде змарноване. Це просто втрачений час. Це фальстарт. Це вже можете відразу перекреслити, бо з цього нічого не буде. Якщо це життя будувати на Бозі, на міцному фундаменті, Роман, стань ще раз, щоб ти всі побачили, на міцному фундаменті, власне, таким, як є тут приклад Романа, то, знаєте, то тоді ми знаємо, що це життя, воно не буде просте, не буде, може, таке, знаєте, що нам буде все завжди з посмішкою так легко приходити, може, часами будуть і сльози, і страждання, але в ньому в центрі буде Бог. І це є основна таємниця бути щасливим, бути собою, бути Божою дитиною, коли в центрі є Ісус. Тому завершуючи ці роздуми, хочу вас запросити, кохана молоде, щоб це питання ви собі ставили кожного разу. Як просипаєте зранку, завжди питайте себе, ким для мене сьогодні, зараз, тут є Ісус? Де Він є в моєму житті? Де це Ісус? Чи Він в центрі? Чи Він десь забутий? Чи взагалі Його вже немає, бо я, не знаю, зайнявся собою, чи кимось іншим, чи чимось іншим? Де цей Ісус? І тоді побачите, коли цей Ісус буде повертатися на своє місце, тобто в центр нашого серця, відразу все набере свого порядку, логіки, і ми відчуємо відразу цей Божий мир в серці, якого бажаю нам усім тут присутнім. Амінь.